Дорогий Майдан, слава Україні! Слава Богу! Отже, разом рахуємо, скільки? 2, 1, 0! Державний гімн України! Ще не вмерла України, і слава і воля. Українці, усміхнеться гора, згинуть наші хороженьки, як роса на сонці, запанує. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми братя по царству роду. Душу й тіло покажем, що ми заховали лица. Україна з новим роком!